Слава Україні. Василь дуже схвалений, насправді. Ну, про Василя, бачите, він уже приїхав, зняв уже руку. Насправді, от я розказую, наскільки, дай трошки стану, бо не хочу тебе затуляти. Була смішна ситуація на знімальному майданчику, коли він приїхав. Ми дуже довго вмовляли, вели перемовини, Василь в той день, в інший день. Він не міг, в нього робота, він дуже зайнятий. Потім він зібрався там переворот робити, тому що влада йому не підходить, там місцева у самборі, ще там щось, не та партія на чолі і так далі. От, а потім таки приїхав, і він заходить в студію, і я кажу: «Вася, а де рука?» А він: «Ти не казала руку брати?» Я кажу: «Як не казала? Чекай, ну тобі ж зробили». «Ну то що її возити, вона дорога, там пошкодиться, там щось». Я кажу: «Василь, ну як же ж так можна було? Ну взагалі, ну я ж Вася». Так що, отакий наш Вася Пелишев, так що я сподіваюся, що тепер ти будеш ще й спортивним. На Адріатиці ще повідпочиваєш з дівчиною гарно, там посилаєш мені селфі, окей? Добре, домовилися.